Я буду називати сучасні адреси і ну, розказувати, що тут було. Відповідно, цей будинок Проскурівська 2. Відомий, є він на світлинах, збережений, ну, тобто видно це приміщення, цей будинок. Тут розміщувалася так звана фотографія Голованевського. Цей триповерховий будинок був збудований наприкінці 19 століття, але первісно третій поверх був мансардним. Той поверх, який ми зараз бачимо третій, він був добудований у 1970-х роках, і, чесно кажучи, я навіть сьогодні стояв, дивився. Різниця у кладці катастрофічна. Тобто та кладка, яка була з 19 століття, вона набагато більш акуратна, хоча й замальована зеленою фарбою страшною, набагато більш акуратна, ніж та, як з якоїсь збудований третій поверх, куди виходити подивитися. Другий поверх і мансарду займав готель «Сільва». На першому була булочна, магазин «Салон меблі» і фотографія, салон фотографії Герша Давидовича Голованевського. До речі, фотографія була найстаріша в місті, відкрита у 1894 році купцем, батьком Герша Давидовича, Давидом Голованевським. Так що тут фотографія на старих листівках, на старих фотографіях, можна ще побачити навіть вивіску фотографія. Ну і оскільки ми знаходимося в приміщенні книгарні, підемо до книгарні. Адреса Проскурівська 5, сучасна адреса. Колись там знаходилася книгарня Яцимівської. Зараз, чесно кажучи, я не пам'ятаю, що там знаходиться, але так, щоб зорієнтувалися ви, колись це будинок з однією стіною. Тобто, якщо пам'ятаєте, колись залишився лише фасад, там було літнє кафе і так далі. Пам'ятаєте це приміщення, зараз воно там забудоване. Колись цей будиночок був власністю Яніни Вільгельмінівни Яцимівської, і тут був магазин канцелярських, паперових і книжкових товарів. Це була, до речі, найкраща книгарня міста. Видавалися тут календарі, вітальні адреси, поштові картки, ну, подібна продукція. До речі, багато вітальних поштових листівок з видами Проскурова були зроблені саме у цій книгарні. Поруч Проскурівської 5, Проскурівська 7, будинок, це цегляний будинок з червоної цегли, теж збережений на старих листівках, на старих фотографіях, магазин Журавльової. Дуже відома фотографія. В минулому тут розташовувався найкращий, навіть не один з найкращих, а найкращий гастрономічний магазин міста. Родина Журавльових займалася торгівлею з 1832 року і незабаром володіла крамницями в багатьох містечках Поділля, Волині і мала навіть магазини в Києві, тобто були такими серйозними купцями. Наприкінці 1879 року Василь Журавльов вирішив відкрити в Проскурові першу власний гастрономічний магазин. Але не цей, не за цією адресою. Цитата. В 1880 году в городе все торговые заведения представляли собой обыкновенные местечковые лавочки. Лишь два магазина имели вид городских. Лучший принадлежал Журавльову. На початку 20-го століття власницею магазинів стає донька Журавльова Віра Васильівна. І у 1903-1905 роках вона будує на Олександрівській 5, колишня адреса, двоповерховий будинок. Зараз цей будинок вже не двоповерховий, він перебудований, незважаючи на те, що це одна з небагатьох цікавих пам'яток, які залишилися. На другому поверсі було її помешкання особисте, і на першому поверсі був той самий знаменитий магазин, один з найкращих чи не найкращий гастрономічний магазин міста Проскурова. Проскурівська 13, йдемо далі. Аптека Дірєвоєда. Це Укртелеком, колишній Сітіпаб. Шикарний на той час будинок для Проскурова, дуже гарний. Будинок побудований у 1890 році дворянином Людвігом Івановичем Дірєвоєдом. Людиною дуже заможною і надзвичайно авторитетною в місті. Зокрема, з 1881 року впродовж 30 років, уявіть собі, його постійно обирали власне міської думи. Тобто людина користувалася досить великим авторитетом. Хоча найбільш відомим він був як, саме як власник аптеки. До речі, на честь цієї аптеки була навіть названа вулиця. Тобто нинішня вулиця Проскурівської підпілля – це колишня вулиця Аптекарська. Названа саме на честь цієї аптеки.
1891 році аптека перебудовується у триповерхову будівлю, раніше вона була меншою. Аптека ця була надзвичайно сучасною. Я не скажу, що вона була найкращою там на Поділлі чи ще десь, але, зокрема, у Просковії вона дійсно була найкращою.